Про страшну правду війни на живописних полотнах у музеї визвольної боротьби розгорнули виставку полеглого військового Олега Дроботського. Професійний художник родом із Тернопільщини одразу після закінчення мистецького вишу підписав контракт із ЗСУ. Служив стрільцем-санітаром 67-ї окремої механізованої бригади ДУК. Та навіть там, у пеклі боїв, не забував про пензлі. Я не можу сказати, що він поміняв пензля на автомат. Ні, він поєднав. Бо коли командир його говорив, що Олег попросив, одне таке прохання в мене, чи можна, коли нас будуть, ну, коли ми будемо відходити, відводити нас від бойової завдання, чи можна я буду мати якусь таку маленьку кімнатку, чи то, ну, в бліндажі, чи де, щоб я міг помалювати. І так, він так і робив. Монохромні кольору вигорілої трави – це ще перші довоєнні роботи, коли художник активно волонтерив. Тут і автопортрети, і символічні полотна. Коли він після Донецького аеропорту перейшов на інший стиль і сказав, каже, ну рано чи пізно війна закінчиться, але в голові вона не закінчиться. І коли він малював продовженням людських, так якби домальовував уявний світ, який буде жити разом з людиною, це була оці. І це крик, дуже багато м'язів. І це крик, який читається німою мовою, тобто це крик в німоті, в тиші. І от, власне, на війні почути тишу – це щось вартує. І от, власне, ця тиша більш експресивна, цей крик більш експресивний, це навіть не крик болю, це крик і болю, і відчаю. І ще може глядача вражати оці картини, де є лицеві поранення. Це лице не поранене, воно просто по-іншому говорить. Це лице, яке спинилося в часі. А от криваво-червона частина експозиції створена уже під час війни повномасштабної. Є тут і остання робота Олега. Він загинув 6 березня 2023-го на Донеччині. Вона не завершена. Він свої картини почав малювати. Донецький аеропорт, все в сірих тонах. А потім вже оце ті червоні кольори – це загиблі, які були на війні. Він фотографував, а тоді їх малював. Коли він намалював оцю себе в червоному тоні, вона нас так насторожила, налякала. Важка для сприйняття, але вкрай необхідна. Музейники кажуть, ця виставка – наче своєрідне нагадування про те, що війна триває і яку страшну ціну ми платимо у ній. Хоча вона створена у абстракціонізмі, але вона передає перебіг саме бойових дій. Передає нам побратимів, які служили з Олегом, яких він зображав. Ми доволі часто з вами спостерігаємо про те, в яких умовах наші захисники воюють сьогодні. І, звичайно, це нелегкі умови. І, звичайно, емоції, які співпереживав Олег, будучи на фронті, він це відобразив. І тому, звичайно, що для багатьох вона важка виставка для сприйняття, можливо. Але, знову ж таки, це знову ж таки нагадування про те, що кожен день нашого вільного життя, спокійного життя, дається дорогою ціною, і найбільше це ціною життів наших захисників. Картини Олега Дроботського після його загибелі уже встигли побачити у багатьох містах. Свій мандрівний характер ця виставка збереже і надалі. Тож у Франківську вона експонуватиметься лише близько місяця. Наталія Лозовик, Святослав Іванюк, телеканал 402.